Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ ЗНО Хаб. І в цьому відео ми розберемо найважливіше, що потрібно знати для НМТ про органи травлення людини. Окей, з чого складається травна система людини? По-перше, це ротова порожнина, далі йде стравохід, далі шлунок, далі кишечник тонкий, потім товстий кишечник, ну і все. Все закінчується прямою кишкою з анальним отвором. А в ротовій порожнині у нас знаходяться зуби, язик і слинні залози, які забезпечують нам зволоження і подрібнення їжі. В слині у нас знаходяться ферменти, які називаються амілази, і вони забезпечують розщеплення вуглеводів в ротовій порожнині. Тобто, по факту, в ротовій порожнині розщеплюються лише вуглеводи з усіх компонентів їжі. Білки і ліпіди будуть розщеплюватися пізніше. Ось, якщо довго жувати хлібчик, він стане солодким, тому що крохмаль розщепиться до глюкози якраз в ротовій порожнині під дією аміласи слини. З зубів. У нас з вами в ротовій порожнині зверху 4 різця і знизу 4 різця. Далі йде по 2 клика зверху, 2 клика знизу. Ну і все інше це у нас будуть малі і великі кутні зуби. Далі, після ротової порожнини ми потрапляємо в стравохід, він просто проводить їжу до шлунку. Ну і в шлунку у нас з вами, по-перше, кисла pH, тобто в шлунковому солі. Ці знаходиться хлоридна кислота, аж-хлор, яка забезпечує дуже-дуже кислу pH в нашому шлунку. Це pH приблизно 1,5-2. Це дуже-дуже кисло, ну, тому що є кислота. Це для розщеплення їжі, покращення розщеплення. Це для знезараження їжі в тому числі. Ну і ферменти розщеплення речовин в шлунку працюють лише за такою pH. Ось. Коли їжа потрапляє в шлунок, то там є в шлунковому соці лише ферменти розщеплення білків, а саме пепсин. І, відповідно, в шлунку у нас розщеплюються переважно білки. Далі ми переходимо в тонкий кишечник. В тонкому кишечнику вже є кишковий сік, в якому pH буде вже слабколужною, тобто 7-8 приблизно. Ось. Ну і це якраз теж хороша pH для функціонування ферментів в тонкому кишечнику. Ну і тонкий кишечник – це місце, де розщеплюються усі поживні речовини їжі до кінця. Тобто там будуть розщеплюватися до кінця вуглеводи, до кінця білки і починають тільки розщеплюватися ліпіди. Тобто вуглеводи починають розщеплюватися в ротовій порожнині, в шлунку починають розщеплюватися білки, а ось в тонкому кишечнику починають розщеплюватися ліпіди і продовжують розщеплюватися вуглеводи та білки. Ось, тобто умовно в шлунку білок розщепився на поодинокі такі фрагменти, які називаються пептиди, а от в тонкому кишечнику білок вже розщепиться до кінця до поодиноких амінокислот, поодиноких бусинок. Тобто в тонкому кишечнику у нас є всі три класи ферментів, які розщеплюють на поживні речовини. Це протеазери, які розщеплюють білки, амілази, які розщеплюють вуглеводи, і ліпази, які розщеплюють ліпіди. Частково ці ферменти виділяються стінкою самого кишечнику, а також ці ферменти виділяються підшлунковою залозою, яка знаходиться якраз під шлунком, біля тонкого кишечника і протокою впадає по факту в тонкий кишечник. Підшлункова залоза, зокрема, виробляє трипсин. Це протеаза кишечнику, яка розщеплює білки. Запам'ятовуємо, що в шлунку був пепсин, який розщеплював білки, а в кишечнику у нас трипсин, який виділяється підшлунковою залозою в тонкий кишечник і розщеплює там білки. По всій довжині тонкого кишечнику знаходяться ворсинки, тобто такі впинання всередину ворсинки в тонкому кишечнику, крізь які відбувається всмоктування поживних речовин після їх розщеплення. Тобто білки розщеплюються на амінокислоти на свої складові, вуглеводи розщеплюються на моносахариди, глюкозу, наприклад, ну і жири розщеплюються до жирних кислот, і все це буде всмоктуватися в кров, кров'ю буде розходитися по всьому організму до певних клітинок органів, щоб вони отримали всі ці поживні речовини, розщепили їх також і отримали собі енергію. Ось, ну також це будівельний матеріал по факту для наших клітин, амінокислоти, всякі там вуглеводи. Ось глюкоза. Ну, глюкоза в основному джерело енергії, так, коли потрапляє в клітину. В ворсинці у нас по центру знаходиться лімфатична судина, а по краях огинає цю лімфатичну судину кровоносні судини. І відповідно, лімфатична лімфа має гідрофобне середовище, тобто там не водне середовище. А кров має гідрофільне середовище, тобто основний розчинник крові – це вода. І, відповідно, продукти розщеплення білків і вуглеводів, глюкоза і амінокислоти, вони розчиняються в воді, люблять воду, і тому вони будуть всмоктуватися в кров. А жирні кислоти, вони гідрофобні, і тому вони будуть всмоктуватися в лімфатичну судину. Тут треба бути уважним щодо тестів на НМТ, тому що, по-перше, саме жирні кислоти в лімфу, а глюкоза і амінокислоти в кров. А також всмоктуються не білки, жири, вуглеводи, а продукти їх розщеплення. З цим треба бути дуже уважним. Тобто ми всмоктуємо не білки, вуглеводи, жири, а саме амінокислоти, глюкозу і жирні кислоти. Тепер давайте поговоримо про відділи тонкого кишечника. Окей. Перший відділ тонкого кишечника, який йде одразу за шлунком, така дуга, і в який якраз і впадає протока підшлункової залози, це називається 12-пала кишка.
Далі переходимо у порожню кишку, кишку або порожнисту кишку. Ну і далі все закінчується так званою клубовою кишку, кишкою, яка впадає в товстий вже кишечник. Як запам'ятати розташування? 12 пальців тусять в порожньому клубі. Тобто 12 пала кишка, далі йде порожня кишка, а далі йде клубова кишка. Ну і ми переходимо в товстий кишечник. В товстому кишечнику вже не відбувається якесь розщеплення речовин, тільки трошечки щось остаточно. Смоктування поживних речовин вже не відбувається. Відбувається хіба що остаточне смоктування води, яка ще корисна потрібна організму. Його найважливіша особливість полягає в тому, що там знаходиться величезна кількість симбіотичних бактерій, оцих всіх лактобактерій, біфідобактерій, які забезпечують нам декілька процесів. Це розщеплення клітковини, яку ми самі не здатні розщепити. Це те, що у нас є в фруктах, в овочах, ця клітковина, так? Це вуглевод такий, ми його самі не здатні розщепити. Це нам допомагають зробити бактерії в товстому кишечнику. Плюс вони синтезують нам вітаміни К і В12. Тому піклуватися про нашу мікрофлору кишечнику потрібно, тому що вони нам роблять дуже корисну штуку. А якщо, до речі, корисних бактерій в товстому кишечнику буде мало, їх місце займуть якісь патогенні бактерії. І буде так званий дисбактеріоз. Ну і в товстому кишечнику остаточно формуються калові маси, і це останній відділ. Ну і будова товстого кишечника. Все починається зі сліпої кишкої, і сліпа кишка має такий маленький відросток, який називається апендикс, так? Апендицит – це запалення, власне, цього апендикса. Апендикс, він був довгий такий у жуйних тварин, коров, там, кіз, які споживали дуже багато рослинності, тобто клітковини, і там було дуже багато в них бактерій, які забезпечували їм перетравлення всього цього. А от ми вже з вами не так багато клітковини споживаємо, бо ми не тільки цим харчуємося, і тому у нас цей апендикс редукований, зменшений. Хіба що там дуже багато лімфатичних судин, і це такий трошки імунний орган, який моніторить ситуацію в кишечнику, чи не потрапило сюди щось такого поганенького, ось якихось там патогенів. Але загалом функцію травлення такої вже, як у кізи і у корів, він не виконує. Окей, сліпа кишка. Далі маємо обудову кишку, яка буквально обводить тонкий кишечник, який був би всередині. Так? Тонка кишка, а над нею обудова кишка товстого кишечника. Ну і далі ця обудова не схід дна кишка переходить в сигмоподібну кишку, сигмоподібна така вигнута, ну і все це переходить в пряму кишку з анальним отвором, і на цьому товстий кишечник і загалом травна система людини закінчується. На цьому закінчується травний тракт, але є також ще одна залоза, це печінка, вона теж відноситься до травної залози, хоча вона у нас, наприклад, знешкоджує токсини в крові, але вона є травною залозою, тому що вона виділяє жовч, яка накопичується в жовчному міхур'ї якраз під печінкою, і ця жовч виділяється теж в 12-палу кишку, в тонкий кишечник. І ця жовч забезпечує емульгування жирів. Тобто, емульгування жирів – це розбиття великих жирових краплин на менші для кращого їх перетравлення. Тобто, це ще не розщеплення жирів, просто розбиття великих краплин на менші, так вони легше перетравляться. Ну і давайте розберемо трохи тестів цієї теми. Емульгування жирів під дією жовчі відбувається в 12-палій кишці, першому відділі тонкого кишечника. Відповідь Г. У тонкому кишечнику відбувається. У тонкому кишечнику синтез глікогену відбувається в печінці. Вона накопичує глікоген як полісахарид, який може бути розщеплений до глюкози і дати нам в будь-який момент енергію. Так? Усмоктування амінокислот – це те, що відбувається в тонкому кишечнику. Усмоктування амінокислот і глюкози, і жирних кислот – основний процес смоктування через ворсинки якраз в тонкому кишечнику. Тому відповідь Б. Синтез вітамінів К і В12 в товстому кишечнику. Ну, остаточне смоктування води теж в товстому кишечнику. Вуглеводи починають розщеплюватися в ротовій порожнині, бо вже в ротовій порожнині в слині є амілази, ферменти, що розщеплюють вуглеводи. Білки починають розщеплюватися в шлунку, а ліпіди починають розщеплюватися в тонкому кишечнику, ну і в тонкому кишечнику продовжується розщеплення вуглеводів і білків. Яку функцію не виконує печінка? Це, до речі, питання, в якому помилка на освіті. Вироблення жовчі вона виконує, а от синтез вітаміну В12 вона не виконує, тому що синтез вітаміну В12 відбувається під дією кишкової мікрофлори в товстому кишечнику. Участь в обміні вуглеводів приймає, тому що вона накопичує глікоген в собі, так, це вуглевод. Детоксикація продуктів обміну, якраз це основна орган в організмі, яким це займається. Тому правильна відповідь Б, а на освіті стоїть В, що вона не приймає участь в обміні вуглеводів. Так, у якому органі для покращення травлення відбувається зміна середовища зі слабколужного на кисле? Тобто було слабколужним, стало кислим. Кислим воно стає в шлунку, тому що там хлоридна кислота. Тому слабколужною була слина в ротовій порожнині, а в шлунку вона стає кисла, тобто відповідь в шлунку.
А якби ви запитали, в якому відділі pH змінюється з кислого на слабколужний, то ви відповідаєте тонкий кишечник, бо була кисла в шлунку, стало слабколужне в тонкому кишечнику. Яким відділом кишечника людини неперетравлені рештки їжі безпосередньо надходять до прямої кишки? Тобто пряма кишка, остання з анальним отвором, а перед нею буде сигмоподібна вигнута, така сигма, буквально, знаєте, як буковка сигма, вигнута, то є ця сигмоподібна кишка. Ось тому відповідь Б. Під час усмоктування поживних речовин тонкому кишечнику до кровоносних капілярів ворсинок потрапляють амінокислоти. Пам'ятаєте? Не білки, а продукти розщеплення, амінокислоти. А жирні кислоти потрапляють в лімфу. Так, нуклеїнові кислоти ми не розглядаємо, тому що вони не є поживними. Ми в контексті трав не розглядаємо лише білки, жири і вуглеводи. А нуклеїнові кислоти не мають нам калорій. Яка роль жовчі в процесі травлення? Розщеплює вуглеводи? Вуглеводи до глюкози розщеплює фермент амілаза в кишечнику і в слині. А емульгує жири? Так, тобто розбиває великі жирові краплини на значно менше. Тобто емульгація жирів – це основна єдина функція жовчі. Ну, не єдина, вона ще активує деякі ферменти в тонкому кишечнику, так? Тобто для функціонування ліпази в тонкому кишечнику потрібна теж жовч. Тобто вона і жири розбиває і активує цю ліпазу. Наступний тест. Установіть правильно послідовність дії травних соків на їжу після її надходження до організму людини через порожнину. В ротові порожнині слина, далі йде шлунковий сік, дуже кислий, далі йде підшлунковий сік, а потім кишковий сік. Тобто у нас одразу в 12-палі кишці, одразу на початок виділяється підшлунковий сік від підшлункової залози з травними ферментами, ну а далі йде по всьому, по всій довжині тонкого кишечника кишковий сік. На цьому все. Якщо ви маєте якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк і підписуйтесь, аби не пропускати новинки.